Маємо чергову годину спеціального ефіру на радіо НВ, 4 хвилини по 11:00. Перед нами ще щонайменше дві великих теми. У Білому домі не підтверджують доставку Києву перших винищувачів F-16. Вам потрібно говорити з українцями, це слова Джона Кірбі, власне, з цієї теми почнемо цю частину ефіру. Ну а за 25 хвилин перейдемо ось до чого. Під час російської атаки на Україну до Білорусі в чергове залетіли 5 безпілотників. Один із них пролетів 260 кілометрів вглиб країни. Про це поговоримо з Павлом Латушком о 11:30, тобто приблизно за півгодини у нас запланована ось така розмова. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, доєднується зараз до нашого ефіру. Мої вітання, доброго дня. Вітаю вас, пане Олеже. Отже, F-16 в Україні, це інформація від видання Bloomberg, вони це оприлюднили напередодні, посилаючись на свої джерела, потім була реакція, ну давайте так, брак реакції, це теж реакція, тому що от я, наприклад, спостерігав напередодні, звичайно, в телевізійному форматі, на відеозаписах, як цієї теми намагалися уникати українські парламентарі, які наразі перебувають з робочим візитом у Сполучених Штатах Америки. Так само красномовною, як на мене, є реакція і Білого Дому. Я вже згадував про представника Ради національної безпеки Джона Кірбі, який фактично не коментує та передачу Україні F-16. Вам потрібно говорити з українцями, пояснює він. Я, звичайно, не буду говорити про можливості озброєння. Я лише хочу нагадати, що, як ми говорили раніше і говорили це на саміті НАТО, що процес передачі Україні F-16 просувається вперед. Ну, власне, ось така диспозиція, ось такий набір новин. Як в цьому всьому взагалі перебувати? От мені би дуже хотілося, щоб ви теж спробували пояснити свою візію, тому що насправді цікавість суспільства, вона є природньою. Робота журналістів, зокрема наших колег за океаном, «Голос Америки», зокрема, та вона теж є цілком професійною і натуральною, намагатися отримати інформацію, посадовці роблять своє. Перше, що я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до всіх наших слухачів. Якщо ви хочете якісну фотографію F-16, то для цього є Google, і там професійні фотографії в прекрасній якості, скачуйте їх, діліться з соціальних мереж. Тобто, що я маю на увазі? З'явилась фотографія, начебто F-16 прилітає над Львівською ратушею. Це те, чого не повинно бути. Тому що людина, яка це зробила, просто не розуміє, наскільки подібна така безвинна фотографія може нашкодити нашим оборонним інтересам, нашим національним інтересам. Росіяни зараз, ми знаємо з багатьох джерел, вони розпочали полювання за F-16, там призначені, починаючи від всяких там значків, шевронів і ще там сувенірів, і закінчуючи доволі реальними і солідними сумами в мільйонах доларів тим, хто або знищить, або ж допоможе знищити F-16, нанести шкоду інфраструктурі, видати локацію, де вони розташовуються, вбити льотчика, вбити когось з інженерно-технічного складу. От про це, мені здається, потрібно постійно нагадувати. Так, Bloomberg написав, що F-16, погодимося з тим, що, можливо, в нього є інформація достовірна, а можливо, просто журналісти вирішили хайпанути. Тут, я думаю, просто варто розділити, і це треба пояснювати теж для себе самих і для аудиторії. Я спеціально не згадував про ось цей непідтверджений прецедент, коли з'явилася фотографія, ту, яку ви описали, там, де
в тлі львівської ратуші щось там подібне на F-16, це абсолютно деструктивна історія. Тобто тут, в принципі, немає поля для дискусії. Це шкідництво, щонайменше, та? І наслідки можуть бути дуже серйозними. Коли я говорив про діяльність журналістів, я радше мав на увазі намагання отримати офіційний коментар. Так? І тут, я думаю, журналісти роблять своє. Це те, що я мав на увазі. Ну, а люди, які приймають рішення або можуть надавати ці офіційні коментарі, вони роблять своє, тобто намагаються цю інформацію не видати. І тут обидві сторони діють в природній і натуральний спосіб. От саме це малося на увазі. Ну, але з того, що я розумію, просто належить, ну, дещо скинути оберти ось цього зацікавлення і просто почекати на новини з фронту. І тоді, там, колись, за якихось обставин, ми вже зможемо про це говорити як про доконаний факт. Правильно? Пане Олеже, в нас все ще є проблема взаємодії журналістів, медіа з офіційними структурами. І ця проблема з обох сторін. Тобто я не кажу, чи не берусь там перекладати вину на одну сторону, але це має бути абсолютно інший формат взаємодії, ніж це в мирний час відбувається. Ну, невеличку вам історію, таку дуже коротеньку. Коли була кампанія в Афганістані, вилітали бомбардувальники, які бомбили там терористів, значить, Аль-Каїду. І стояли журналісти, знімали ці літаки на камери, в прямому ефірі транслювали. 6 годин польоту до місця нанесення удару. В терористів так само є інтернет, так само є телебачення. І це було достатньо часу, щоб зреагувати і сховатися. Тоді британське міністерство оборони, ну це було про британські бази, зібрало всіх цих журналістів і сказали їм, що ми вам відповімо на будь-які питання, ми вам надамо будь-яку інформацію, яка не є конфіденційною чи шкідливою для операції. Ось. Але одне прохання маленьке. Оцей репортаж, який ви зняли, будь ласка, публікуйте його не відразу, а через 7 годин. От, тобто є якісь от компроміси, є алгоритми, які роботи. Нам не треба винаходити велосипед. Єдине, на чому ще раз хочу наголосити, що це війна. І тому війну, так, є право на інформацію, є демократичні цінності, є права людини, право суспільства на те, щоб знати інформацію. От, але мусить бути от така налагоджена співпраця між офіційними структурами і журналістами. Знову ж таки повторюсь, що проблема це обох сторін. І тому єдиний вихід – це шукати співпрацю. Ну і, звичайно, як на мене, то ініціатива все-таки має походити від органів державної влади. Так. Це в разі, якщо вона доцільна, ця ініціатива. От я не думаю, що зараз це саме той приклад, коли мали офіційно вийти, щось там на брифінгу сказати. Ми навіть не знаємо, що саме. Та просто я думаю, що це історія там найближчого часу і історія тих новин, які ми будемо мати з фронту або поза лінії фронту навіть. Та? Поговоримо теж про поточну ситуацію, про те, що відбувається, зокрема, на сході України. Мапа Deep State подає, ну, дивлячись на неї, можна зробити висновок, ворог окупував Тимофіївку на Покровському напрямку. Намагаються вони просуватися біля інших населених пунктів Донецької області. Ну, зокрема, тут можна побачити Красногорівка, Пантелеймонівка, Іванівка, Веселе і таке селище як Нью-Йорк. Наскільки небезпечнішою стає ситуація, тому що, ну, розуміємо, що росіяни, окрім зайняття самих територій, вони теж намагаються вибудовувати певну свою стратегію. Ситуація, звичайно, критична, небезпечна, тому що Росія, російська сторона володіє, як і раніше, перевагою в живій силі, в засобах вогневого враження. Про це говорив головнокомандувач генерал Сирський, про це говорять наші воєнкори, які бувають, наші військові, в тому числі в ефірі вашого радіо. І тому для того, щоб переломити цю ситуацію, потрібні не лише там збільшення об'ємів надходження іноземної допомоги, що, звичайно, дуже важливо і критично, але також все-таки зараз той момент, коли має
бути переглянута загалом стратегія досягнення перемоги. Тобто, яким чином можна нейтралізувати нашу чи зменшити нашу вразливість, тому що це нереально просто наростити, якщо перевага в живій силі там 3-1. Це просто нереально, це непрактично намагатися досягнути паритету. Тобто потрібні от те, про що говорилось там, наприклад, новітні технології, чи як попередній головнокомандувач сказав про те, що нам потрібно винайти порох. Це не лише про технології, це також про застосування, і це про загалом стратегію того, яким чином досягти перемоги з противником, який переважає зараз нас, і навряд чи найближчим часом ми зможемо хоча б паритету досягти десь в якихось сферах. Тобто це про переосмислення, це про стратегію. Якщо говорити про стратегію, наскільки вона ворожа теж стратегія, її треба розуміти або намагатися розуміти, та яким чином вони бачать свої подальші дії і не допустити цього. Чи вона відрізняється в залежності від географії, скажімо так, ну бо те, що відбувається на півдні, те, що відбувається на сході, так само там північний схід, Харківська область, інтенсивність різна, і я так розумію, що плани на найближчий час у росіян щодо цих територій так само відрізняються. Незмінною залишається, якщо це можна назвати, стратегічна мета, але от мета всієї цієї війни – це знищення України. Тобто це залишається незмінним. Що стосується стратегії і тактики, російське керівництво постійно намагається адаптуватися до нових умов. І на сьогоднішній день мені здається, що от та стратегія, це власне важко навіть назвати стратегією, але припустимо, чи назвемо це стратегією, полягає в наступному, що Росія постійно демонструє поступ захоплення бодай невеликих територій. І тим самим начебто на фоні таких сумнівних успіхів на землі, тому що, якщо врахувати ті там сотні метрів, чи навіть якщо на якійсь ділянці, ми знаємо, там був прорив кілька кілометрів. І ціна, яку Росія за це платить в живій силі, втратах техніки. Втрати техніки, до речі, вони не компенсують, чи вніше випуск нової техніки, відновлення в Росії не компенсує тих втрат, які вони несуть на лінії фронту. Тобто, здається, це абсурдна і провальна стратегія. При цьому справляється враження на внутрішню публіку про те, що є успіх. Тобто захопили якийсь населений пункт, про який ніхто ніколи не знає і завтра забуде. Але для російської публіки це подається як перемога. Наші західні партнери, навіть щирі друзі, вони бачать, що Україна втрачає території, і починаються розмови про те, що необхідно негайно сідати за стіл перемовин, тому що це війна на виснаження, і країна, якої в рази більше ресурси, чи ворог, якого в рази більше ресурси, його неможливо перемогти. Тобто, по суті, це зараз путінська стратегія – переконати всіх, що Росію неможливо перемогти, що необхідно сідати за стіл переговорів і приймати, якщо не всі, то більшість тих умов, які ультиматумів, які висуває Росія. Тому, як на мене, оце і є путінська стратегія на сьогоднішній день. І очевидно, що найближчим часом Росія А має можливості її реалізувати, і Б вона, на жаль, виявляється ефективною. Ну так, ми, до речі, в попередній частині нашого ефіру про це говорили, про ось цю таку політичну складову, тобто це ж інвазія не лише військова, але так само і політична, і не лише на території України, але й теж в європейські держави намагання культивувати ось ці наративи, які ви щойно
окреслили, описали так російські наративи. Тому тут ну це фактично там діяльність з двох сторін, де з одного боку є військова компонента, з іншого боку пропагандистська і політична, якщо хочете. Та поговоримо теж про те, що про певні, ну скажімо, новини з фронту окремі. Так, це не буде відображати загальну стратегію, але це теж такі цікаві прецеденти, і хто знає, можливо, в подальшому це можна буде використовувати як сталу практику. Мені йдеться про збиття російського гелікоптера Мі-8. Ну, зокрема, російські ЗМІ пишуть про це, повідомляють там їхні телеграм-канали пропагандистські про те, що нібито цей гелікоптер збили за допомогою FPV-дрона. Я не буду якихось складних, знаєте, питань вигадувати, запитаю вас просто, а що так можна було? Загалом, якщо брати будь-який літальний апарат, чи це літак, чи гелікоптер, особливо на етапі зльоту та посадки, він абсолютно, чи скажімо, дуже незахищений. От. Ну і сама конструкція гелікоптера чи літака, вона доволі міцна, але вона міцна проти тих навантажень, які виникають в польоті. Ось, а вогневе враження – це може навіть бути одна куля, яка переб'є чи гідросистему, чи тягу управління і виводить з ладу. Тобто абсолютно, якщо брати з технічної точки зору, то достатньо цього дрона з невеликою кількістю вибухівки, який призведе до катастрофи літального апарату. Особливо, я кажу, якщо це на етапі зльоту-посадки, коли він не має можливості маневрувати. Яким чином, чи це дійсно був дрон, яким чином він туди попав, ну, це, я думаю, також чим менше інформації будуть росіяни про це мати, тим краще. Ну, до речі, щодо дронів, тут є ще інформація, але цього разу не з Росії. 25 липня, тобто кілька днів тому, спецпризначенці Головного управління розвідки завдали комплексного удару по російській базі в Сирії. Це «Київпост» спершу оприлюднив, потім NV.UA, можна це знайти у нас на порталі, теж маючи свої джерела, оприлюднило подібні дані. Йдеться про ураження російської військової техніки на аеродромі Кувейрес, розташованому на схід від Алепо, окуповане, це все, ці всі території окуповані росіянами. Тут цікавий контекст, тому що фактично за день після зустрічі Владимира Путіна з Башаром Асадом дійшло до цієї події, але окрім я не знаю, символічного політичного значення, чи має ця подія якесь так само інше значення, ось така успішна діяльність української розвідки? Те, що ми можемо констатувати, як напевне, що географія конфлікту, який починався в 2014 році, як така дійсно невелика і успішна для Росії спецоперація, на сьогоднішній день географія конфлікту розширилася далеко за межі України. Тут ви згадали операцію, яка була проведена в Сирії. Це можна згадати в цьому ж самому контексті розгром вагнерівської групи в Малі. Ну і низку інших випадків, про які ми знаємо, скажімо, не в той же день чи наступного дня, а згодом. Тому що тут також важливо, щоб і був відповідний інформаційний супровід. Так, це вже факт. Тобто географія конфлікту значно розширилась. Друге, що це те, що в прямому сенсі називається спецоперацією. І подібні спецоперації повинні готуватися, ну і маю надію на те, що вони готуються не лише силами спеціальних операцій чи нашим ГУРом, а це робиться в комплексі, тобто оцінюється ефект, який можна цього досягти, оцінюються ризики, в тому числі геополітичні ризики, тому що це відбувається на території іншої держави, щоб там не було, але це все одно держава, суверенна держава, принаймні формально, якщо ми говоримо про Сирію, яка
є членом Організації Об'єднаних Націй. Тому тут маса є нюансів, і в тому числі, наприклад, мають бути якийсь рівень консультацій з нашими ключовими партнерами. Але те, що от про що я казав, що з таким ворогом, який переважає вас по всім практично там якісним, кількісним параметрам, якщо ми говоримо про бойові спроможності, з таким ворогом потрібно воювати асиметричними заходами. І, можливо, це і є от ті, або ж тактика тисячі дрібних порізів, або ж ще є така методологія центрів гравітації, коли не просто б'ється по передній лінії противника, а шукаються от саме ті вразливі точки, які можуть врешті-решт завалити всю цього монстра під його власною вагою, підірвати авторитет. Тобто, якщо це навіть психологічний ефект, що абсолютно є беззаперечним в війні, тобто саме те, як сприймається це, навіть не сама матеріальна шкода наноситься, а як це сприймається, як це впливає на сприйняття потужності чого-вора, чого вразливості. Щодо кількості дронів або кількості порізів, про які ви щойно сказали, тут теж цікаво, бо чи це тисяча, чи це мільйон може бути. Україна за рік може виробляти понад навіть 3 мільйона дронів. Це заява заступниці міністра з питань стратегічних галузей промисловості Ганни Гвоздяр. Наразі держава може покрити лише частину цих потреб, а решту закривають закордонні партнери. Але, тут я зацитую, в нас достатньо великі виробничі спроможності, ми можемо виробити на сьогодні понад 3 мільйони дронів різних типів. Ще раз, різних типів, це не означає, що всі вони будуть атакувальними, але разом з тим, цифра досить амбітна. Як оцінюєте таку спроможність і чи можна це проєктувати саме на фронт? Бо, як я вже вище зацитував, це різні можуть бути дрони. Звичайно, спектр цих дронів – це від величини кілька сантиметрів, які застосовуються, наприклад, при штурмових діях. Я не знаю, чи вони є в нас, але такі є. Тобто абсолютно мініатюрних і закінчуючи типу Global Hawk. Тобто це повний спектр, як стосовно їх розміру, радіусу дії, також застосування, розвідувальні, ударні. Зараз ми вже бачимо, що дрони практично можуть виконувати такі, образно кажучи, функцію невеличкого авіаносця, який несе інші дрони. Так, це безумовно війна дронів, і це не лише повітряних, але також і наземних, морських. І йде постійне змагання між противником, хто зможе більше, хто більш технологічні, протидія, РЕП і так далі. При цьому з'явилася ще одна новина. Якщо я не помиляюся, Associated Press про це написав, що Китай буквально на днях ввів заборону на експорт дронів, які мають не лише військове, але й подвійне призначення, також комплектуючих, які можуть використовуватися в виробництві дронів. І це, як на мене, з одного боку, хороша новина, враховуючи те, наскільки Росія залежна від китайських постачальників, але для нас це також, скажімо, сигнал про те, що якщо це джерело, тому що китайці, вони ж демонструють свою нейтральність. Тобто, очевидно, що ці обмеження, я боюсь, що навіть більшою мірою можуть торкнутися нас, ніж росіян. Тобто, тут зараз потрібно терміново знайти рішення стосовно комплектуючих, тому що виробництво в Україні – це, скоріш за все, велика частина комплектуючих, які виробляються не в Україні.
Ну і звідси, певно, якраз і з'являється ось ця цифра потенційна наразі, та щодо навіть 3 мільйонів різних абсолютно дронів. Я вам вдячний за те, що прокоментували, знайшли час поспілкуватися. Олексій Мельник, нагадаю, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова з нами наживо. Щойно підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.